olmalı. Molo denka. Dekatojica na Bož, нічого не було. Существує Гаврунці і Петрівка. А колись було там внизу село Редьківка. Його не существує зараз того села. Так, да, та це мені прям подарок зробив. Те що, рідна хата. Рідний двір. Колодязь помню, як копали його. Була я годів. Що? Походи, походи, тебе ніхто не торопить. Годів 10 було. Поспоминай, походи. Та я вже вспомнила все. Це твоя батьківська хата, так? Да? Так, да, це моя рідна батьківська хата, в якій я народилась. Народилася і прожила. Смотри сюди. І прожила сюди, смотри. До 16 вот років. Вот а далі пішла у світи. Була кухня, в якій я готувала їсти. А мама прибігала з роботи, казала, такий добрий суп. Здоє корову і побіжить. А я хазяйную. А там же ж далі тварини якісь були, так? Да, так, да. А далі були корова, свинка, кролі, кури. Далі. Да, це перше. А там були коровка, свиня, кури, кролі, це точно пам'ятаю. Це було до 1970 року. До 1900. Так, да, так. Да. Ну, скільки я ж 48-го року народження, то скільки я себе пам'ятаю, оце було таке тут хазяйство. А це колодязь ваш, так? Да? Наш колодязь. Я навіть пам'ятаю, як його копали. Мені було років 8, може 10. Ну, я пам'ятаю ще мужчини, які копали. Все казали на мене, грузинка чи армянка. Я була чорна, чорнява така з дитинства, дуже. Все вони шутили за мною, мужики копали колодязь. Це був колодязь дуже глибокий, 23 метри, помню. Чи 22, чи 23 метри, дуже глибокий. Це огород, так? Да? Так, да, отут весь це було огород, 50 соток всього з хатою. Угу. Це все був наш огород, аж туди. Тут садили всю городину. А це ж впереді там Сорочин Яр, так? Да? Так. Да. Ото аж впереді за кущами Сорочин Яр. Лижна база. Фактично, ти жила в курортному місті, але тоді ти не розуміла, що це курортне місто. Ну, ти... ми там пасли корови, ходили до роднічка воду пити. Ми ж не знали, що воно в будущем стане там лижна база. В общем, жили весело і хорошо. А якщо я тут хорошо. Жила, тут росла,
то там по всіх тих горбах, де зараз там база та лижна, там пасли просто череда корів паслися. І я пасла їх. Всі мої односельчани пасли там корови. І там у тих деревах, там вже вода, туди на водопой ходили. Горіхи класні. А це що за строєння? Це був погріб. Хазяїн новий обложив кирпичом, а тоді був погріб. Ми можемо й подивитись, що тут в погрібі, да? Так тут щось, якийсь курятник він достояв, видно, чи що воно таке було. Ага. Стекло. Погріб оце, наверное. Погріб, в якому мама хранила молоко в кушинах, тоді холодильників не було. Коровку подуємо у кушини, глиняний кушин, і в погріб опускали на холодне місце. Застаювалось, був кислячок. Це зараз все в траві, все заросше, а раніше ж тут все було витоптане, так? Споришок такий красивий. А, споришок? Да, спориш такий у дворі був. Ну, його кури, бо кури ж гуляли, кури ж не були закриті, кури все время гуляли. Вони ж, то вони його витоптували. І, ну, якось вони гуляли десь поза двором. Іменно в дворі вони не сиділи. Не було тут нагажено, на ето якось частенько було в дворі. Вони гуляли то в тіні, отам за этим сиділи десь. Не гуляли, їм нічого було в дворі. Мати сипне. Їм. Гуляй тут. Можна було й прилягти, піч, а як шовковиці тут порозросталися. Так, ця шовковиця була така вже вона стара, це 70 років більше. Між двох сусідами у нас була дорога, машини їздили раніше. А це сусідка, да, твоя? Так, да, це моя любима сусідка Валя. Теж померла. І на свадьбу я до них приїжджала. Тут свадьбу грали в хаті. Отут. Гарний дом. А що вона? Так запустили дівчата. Так, да, це я й не мечтала, що я всім тут буду. Це була ти мені. Вона як отут. Вона жила. Ми все з цією подругою. Там не було раніше отих дерев. Як уже я пішла в город, насадили акації, і вона розрослася, а раніше не було там тих дерев взагалі. Ну, а тут же ж коров. Так, да, отут пасли коров по тих усіх горбах, по всіх. І отих дерев не було. А тоді, щоб не було далі руйнації, кажуть, же дерева корні задержують, бо воно ж розрушається і розрушається. І насадили дерев. Це мені навіть мама, я пам'ятаю, казала, що каже, садили дерева дівчата, які тебе знають, у школу з тобою ходили. І воно прийнялося, і пішло, і розрослося по всій.